Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, с какой страны вы приехали и насколько вам понравился отдых в Болгарии? Ми приїхали з України, з міста Красилів, це Хмельницька область. Нам відпочинок сподобався, море чудове, вода безподобна, навіть, можу сказати вам. І нам на даний час пощастило, тому що дуже прекрасна погода була. Здорово. От мені скажіть, ви відпочили у комплексі Butterfly. Вам подобався сам комплекс, апартамент, який виник? У вас якісь затруднення? Запитань до Butterfly комплексу я не маю. Було також чудово. Басейн тут внутрі знаходиться. Апартаменти також мене задовільнили. Тобто все окей було. Все здорово. Вам все дуже подобалось. Да? Ну тобі подобалось, скажу пару слов. Так, мені дуже сподобалося тут жити. Море дуже чисте, і я з задоволенням кожен день ходив на море. Скажи, пожалуйста, тобі до мене хочеться виїжджати? Не дуже. значить, все понравилось. Значить, ми вас чекаємо, звісно, обов'язково і на наступний рік, і ще сезон у нас сентябрь, октябрь, так що якщо вдруг рішить навіть в цьому році приїхати, це буде взагалі дуже замечательно і здорово. Задоволенням приїду. І ще один вопрос, скажіть, будь ласка, компанію Євродом-21 ви посоветуєте своїм друзям, знайомим? Звичайно. Буду рекомендувати і буду розказувати, як я чудово тут відпочив. Спасибо вам большое, спасибо. Конечно, что вас отпускать в Украину получается? Или останетесь все-таки в Болгарии еще немного? Якби было больше часу у нас, мы, звичайно, бы залишились. Отпуск закончился, да? Да, у нас обмежений час, я поняла. Мы ехать и працювати далі. Хорошо, еще раз, очень рады, что вы уезжаете с хорошим настроением, и ждем вас всегда, всегда вам рады. Спасибо. Все, спасибо. Спасибо.